Найближчі півтора місяці у раціоні Андрія будуть фрукти, овочі та каші. Каже, на дієту не сідає, просто буде дотримуватися одного з правил Великого посту. Це вже його не перша спроба, тому точно знає, як не нашкодити організму. Пост якось мотивує тримати себе в руках. Ну а якщо говорити про їжу, то є різні варіанти поста. Більш жорсткі, більш м'які. Я постараюсь відмовитися від пищі животного происхождения. Тобто це каші, це якісь овочі, це фрукти. Тобто звичайний раціон. Дієтологи переконані, такий перехід на більш збалансований раціон позитивно вплине на здоров'я. Головне – меню ретельно продумати. Утім, застерігають, далеко не всім підходить піст, тому краще перш ніж обмежити себе в їжі, проконсультуватися з лікарем. К вегетаріанському питанню, к соблюденню поста, є медицинські противопоказання, які не стоит нарушати. В першу чергу, це заболівання в стадії обострення, в тому числі і заболівання пищеварительної системи, желудка, кишечника. Це діти. Это беременные женщины, кормящие женщины и также люди с анемией. Если перечисленные категории людей будут поститься, то они обострят, ухудшат имеющиеся заболевания. Під час посту треба дотримуватися не тільки правильного харчування, а й стримувати себе від веселощів, духовно просвітлюватися і не піддаватися спокусам. На цьому наголошують священники. Ми змінюємося, змінюється світ. Але під час посту ми маємо пам'ятати, що це ті дні, це та десятина, яку ми присвячуємо Богу. Цьогоріч Великий піст розпочинається 2 березня та триватиме до 18 квітня. А вже 19 квітня християни відзначатимуть Великдень. Вікторія Вахрушина, Денис Крикус, Костянтин Кесер, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий».